Розвиток STEM освіти є загальною тенденцією світового і європейського тренду, освітянського тренду. STEM освіта є одним з пріоритетів освітянських тенденцій світу і закладена як цілі сталого розвитку в програмах розвитку Організації Об'єднаних Націй. Концепція розвитку природничо-математичної освіти спрямована на модернізацію природничо-математичної освіти, на широкомасштабне впровадження STEM-освіти на всіх рівнях, від дошкільної до вищої освіти і освіти дорослих. Розвиток природничо-математичної або STEM-освіти повинен забезпечуватись шляхом співпраці представників закладів освіти, академічних наукових установ, науково-дослідних лабораторій, всіх інших стейкхолдерів, від роботодавців до громадських організацій і інших організацій із широким залученням будь-яких співвиконавців до створення освітнього сучасного середовища закладів освіти.